дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв». Програма «Це вас хвилює». Студія працює Марина Шкрупська. Я рада вас вітати. Як завжди, по вівторках ми зустрічаємося з освітянами нашої області для того, щоб дізнатися, чим живе галузь освіти. Отже, сьогодні в нас в гостях гість з Южноукраїнську. Це Сінчук Юрій Михайлович, начальник управління освіти Южноукраїнської міської ради. Доброго дня вам. Доброго дня. Я рада вас вітати, що ви до нас так вже доїхали для того, щоб розповісти, як там Южноукраїнську з освітою. Думаю, ну, я впевнена, що не пасете задніх, а тільки попереду всіх, а наша програма, я думаю, буде корисна для тих, хто хоче щось покращити в процесі освіти в Миколаєві, в області, як це робить Южноукраїнськ, дізнаємося сьогодні. Отже, Юрій Михайлович, ознайомте нас для початку коротко з освітою, яка є в Южноукраїнську, що, які складові, які заклади, чим ви живете? Дякую, Марино. Добрий день всі глядачі Миколаївської області. Ну, логічно, звичайно, було б розпочати з презентації нашої галузі освіти. Ми сьогодні в нашому місті маємо 5 загальноосвітніх закладів. Це 4 школи, 1 гімназія. Ми маємо 5 садочків, із них 2 крупних з басейнами. Ми сьогодні маємо міжшкільний навчально-виробничий комбінат. Нам його вдалося ще зберегти з радянських часів. І ми його розвиваємо і укріплюємо його матеріально-технічно базу, продовжуємо принаймні над цим працювати. Ми маємо 2 позашкільних навчальних заклади – це станція юних техніків і центр дитячої та юнацької творчості. І в позаминулому році нами був відокремлений від управління освіти методичний кабінет, який раніше так називався, і зараз він є окремою установою, комунальна установа, консалтингово-методичний освітній центр. Я перепрошую, да. Але мені завжди цікаво, от особливо коли частіше ми все ж таки спілкуємося з представниками обласного центру, але хотілося б дізнатися, от що є в Южноукраїнську таке, можливо, чого немає в інших районах області і містах обласного підпорядкування. Ну, по-перше, я хотів би сказати, що у нас сьогодні, на мій погляд, ну, ідеального нічого не буває, але майже ідеально налагоджена робота усіх міських структур з питань діяльності нашого міста. І не так давно мені довелося виступати на колегії Департаменту освіти облдержадміністрації, саме там, де ми теж ділились досвідом роботи, то сьогодні всі структури, які мають і можуть мати відношення до виховання дітей, до спільної роботи вчителів, дітей і батьків, вони настільки в тісній упряжці працюють, що, в принципі, в цьому плані ну, ми майже проблем не відчуваємо. Тобто проблеми виникають, але нам вдається їх дуже швидко вирішувати. Наприклад, якщо до навчання не приступила дитина, 1 вересня, то тут працює не тільки галузь освіти, тут працює центр соціальних служб для молоді, тут працює служба в справах дітей, тут працює поліція, тут працює інші структури, які можуть мати до цього відношення, і таким чином дитина дуже швидко знаходиться. Тому от в будь-якому питанні ми сьогодні готові всі структури приходити один одному на допомогу і вирішувати усі питання. А так завжди було, чи ти так якось? Так не завжди було. Я пам'ятаю, що, мабуть, от такий період у нас настав десь орієнтовно років 10 по тому. Uh-huh. От. До цього теж були проблеми, коли одна структура говорила, та це не наша справа, займайтесь ви цим і так далі. От якось воно так устаткувалось. І це, я вважаю, все-таки дуже серйозним досягненням. Дійсно, особливо в сьогоднішніх умовах, в яких сьогодні перебуває uh-huh. держава. Значить, з точки зору взагалі діяльності галузі освіти міста Южноукраїнська, ну, я хотів би відзначити, що ми чітко визначаємо пріоритети нашої роботи, план нашої роботи документами нашого місцевого рівня. Я хотів би розпочати з того, що у нас в галузі освіти створена концепція розвитку освіти на період до 2020 року. Це документ, який окреслює орієнтири нашої діяльності, і відповідно до цього документа ми сьогодні працюємо над державно-громадською формою управління освітою. Відповідно до цього документа ми сьогодні створили
перетворили із звичайного дошкільного навчального закладу центр розвитку дитини «Гармонія», який докорінно взагалі змінив зміст своєї роботи. Я, до речі, чула про ваш центр розвитку, і це так. Такий невелике царство, так би мовити, для дітей. Ну, можливо і так назвати, да, тому що от вони є активними учасниками усіх процесів, як нашого міського рівня, так і загальнодержавного. Вони є активними учасниками усіх інвестиційних проєктах, про які я буду трішечки нижче говорити. І їм дуже багато чого вдалося реалізувати. Але саме головне, що вони змінили не тільки назву закладу, вони докорінно поміняли зміст роботи свого закладу, що, звісно, позитивно впливає в кінцевому результаті на виховання дитини. Значить, відповідно до цієї ж концепції, ми створили консалтингово-методичний освітній центр, про який я вже сказав. І, до речі, в четвер-п'ятницю минулого тижня вони вперше приймали участь у міжнародній виставці в місті Києві і заслужили срібну медаль. Це ще наші працівників в Южноукраїнську не знають, тільки на вихідні вони повернулись з такою нагородою, про що мені приємно сьогодні сказати. Відповідно до цієї концепції у нас розроблена міська програма розвитку освіти. Якщо концепція – це є документ, скажімо так, більш широкого плану орієнтири, так, то програма розвитку освіти – це більш конкретний документ, який чітко прописує, над якими питаннями ми працюємо кожного навчального року і які питання безпосередньо фінансуються відповідно до цієї програми. А можна питання, от як складаєте програму? Як спускаєте зверху до виконання? Чи все ж таки збираєте матеріал, що потрібно робити знизу? По-перше, я хотів би сказати, що от я на посаді працюю з 2004 року, і це уже третє покоління і концепції, і програми. І в усіх трьох випадках спочатку свої пропозиції подають адміністрації закладів, тоді управління освіти додає свої матеріали, тоді ми спільно збираємось, обговорюємо, скажімо так, уже комплексний проєкт, і тільки тоді ми подаємо на затвердження міської ради. Обидва документи затверджуються міською радою. Тобто це реально діюча програма, звичайно, яка вирішує про ті проблеми, які звичайно, потрібно вирішити. Звичайно, відповідно до цієї програми, от я вам хочу сказати, да, що сьогодні от ми говорили, да, що новенького є у нас. Ну, по-перше, щороку, це вже більше 10 років, щороку наші діти, які привозять на призові місця з обласних олімпіад, вони фінансово заохочуються. Ну, сьогодні життя таке, це сьогодні нове. Дитина сьогодні, можливо, іноді їде за свої кошти, тому хоч якось компенсувати їй оці свої витрати, от, я думаю, що це непогано. Вже в ментальності наших дітей вже геть інакше, ну, вони дивляться на світ, і тому це матеріальне заохочення, воно дійсно, якби стимулює. Ми до цього приходимо. Значить, у нас є обов'язково, значить, грошова винагорода міської ради, так звана. Це всім дітям, які привозять нам призові місця з обласних олімпіад, вони мають грошове заохочення від 200 до 500 гривень. У нас є 7 дітей, які щороку отримують стипендію міського голови, так звані стипендіати міського голови. Вони щомісячно, дитина отримує протягом року по 500 гривень кожного місяця. За рахунок цієї програми фінансуються такі широкомасштабні загальноміські заходи, які у нас останнім часом були запроваджені. Це і фестиваль країн світу, це і спідкубінг, який ми не так давно організували, так, до речі, і користуються є... так, за рахунок цієї програми. Все... У нас є тут ваші за рахунок, да, так, такі так, сувеніри, за рахунок які ви програми. Привезли. Спідкубінг, якщо хтось не знає, це... Ну, збирання кубіка Рубіка на швидкість. Так, збирання кубіка Рубіка на швидкість. І, звісно, я, наскільки мені відомо, то дуже багато підлітків зараз захоплюються цим заняттям. І так. Так, це... так. У нас обов'язково ми практикуємо так, що кожного року, коли в нас чемпіонат проходить, він, до речі, ось зараз буде 24 березня, приїжджає обов'язково якийсь цікавий гість. От в цьому році у нас буде Роман Остапенко з міста Києва, який був учасником телешоу «Україна має талант». От він буде показувати майстер-класи, допомагати нам проводити цей чемпіонат. Крім того, в цьому чемпіонаті беруть участь тільки Южноукраїнськ? Ні. Ні, ми от запрошення вже розіслані на всі до всіх наших колег. Це з усіх Миколаївської області. А в минулому році так стало, що до нас приїжджали гості із Кривого Рогу, Дніпропетровська, Києва і Харкова. Майже от, такий всеукраїнський чемпіонат. Тому ми плануємо, да, через рік-два, коли ми, ну як говорять, да, стежинки протопчемо, то ми вже вийдемо на більш високий рівень. Значить, крім того, фінансується у нас такий цікавий захід, на мій погляд.
світ, «Мій світ» називається захід щорічний, клуб любителів графіті. Тобто замість того, щоб діти ходили і малювали по під'їздам і поза вуглами будинків багатоповерхових, там, де не можна. Ми спрямували їхню діяльність в потрібне русло, і сьогодні у нас до Дня міста кожного року проходить теж оцей захід любителів графіті. Діти подають свої ескізи, малюнки на папері, комісія відбирає ті, які пройдуть далі на стіни. Відповідна адміністрація відповідного закладу надає площі на стінах своєї будівлі. От, і діти розмальовують. До речі, от там на нашому магнітику там можна бачити, як Шевченка намальовано, там «Борітися, поборете». Це одна із... Оце. Так, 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 так. Це, але там монтаж разом з соняшниками. От. Але сама робота із Тарасом Григоровичем Шевченка – це безпосередньо графіті, яку виконали діти. І таких у нас робіт дуже багато. От одна із шкіл ви у нас... Ви так прикрашаєте вже... своє місто, так? Так, так. Ну, це не тільки, це заклади освіти безпосередньо. Прям заклад освіти розмальовується. Значить, до речі, в рамках чемпіонату по спідкубінгу для маленьких дітей в садочках паралельно в той же день проходять змагання по п'ятнашкам. Якщо ми пам'ятаємо, що таке п'ятнашки. Пам'ятаємо, як. Значить, так от, за рахунок цієї програми фінансуються всі ці заходи, і діти отримують в якості винагород не нижче мобільного телефона. Тобто, я вважаю, це теж досягнення чули? високого чули плану. Чули діти з інших районів, за перше місце, куди за перше потрібно місце, їхати за телефонами? За перше місце планшет, за всі інші перемоги в цьому конкурсі, і в п'ятнашках в тому числі мобільні телефони. Це дійсно так. Я думаю, багато хто зацікавив. Це і зараз почне складати кубики Рубіка, тому що дійсно вагомі такі призи. Всі почули, направляйтеся до Южноукраїнська. Нещодавно у нас була прийнята нова комплексна цільова програма розвитку освіти міста Южноукраїнська «Освіта. Нові перспективи на 2016-2020 роки». Ну, ця програма, на мій погляд, вона є програмою більш високого рівня, тому що тут враховані усі нові вимоги сьогодні керівництва нашої держави, Міністерства освіти, керівництва нашого міста. Прописані орієнтовні перспективи, що ми повинні враховувати в своїй роботі, до чого ми повинні рухатись. Ну і саме останнє наше досягнення, я вважаю, ми відпрацювали і буквально перед самим Новим роком ми затвердили ще одну комплексну цільову програму виховання дітей в навчально-виховних закладах міста Южноукраїнська. Ми взяли, просто подивились, проаналізували для себе, ну от є там сімейне виховання, патріотичне виховання, статеве виховання і так далі, і так далі. Ми просто задались метою просто подивитися, а які взагалі види виховання ми можемо використовувати безпосередньо в наших закладах. Я не хочу сказати, що в нас ця робота не робилась, вона робилась і відносно якісно ця робота. Але коли ми для себе, ми самі були здивовані, що якщо ми в школах там бачимо 3-4 види виховання, там бачимо 4-5 видів виховання, там бачимо 5-6. Да? Коли ми відпрацьовували оцю програму разом з керівниками, ми нарахували 18 видів виховання, які можна сьогодні використовувати в наших закладах. І така програма в нашому місті комплексна була розроблена, виконавчим комітетом затверджена, і ми сьогодні працюємо над її реалізацією. Я хочу сказати, що всі оці програми, про які я сьогодні сказав, документи, не тільки програми, і концепція в тому числі, обов'язково один раз на рік я звітую на нашій профільній депутатській комісії з питань освіти. Кожного року мене заслуховують. Тобто, крім того, що на депутатській комісії я обов'язково звітую, крім того, ми для себе кожного року підводимо підсумки, робимо аналіз роботи галузі освіти міста Южноукраїнська за такий-то рік. І от я хотів би показати, я просто вибірково взяв, я почав працювати з 2004 року, от перший аналіз роботи, 2003-2004 рік, от, і так кожного року, я просто не став брати геть всі за ці 14 років, да, але вони доставку замовляли, дійсно так, всі ці аналізи у нас зроблені. Значить, ну, що... Я так розумію, що на основі аналізу потім вже і звичайно, формується звичайно, наступна тобто ми бачимо, програма, що нами так. виконано, що не виконано, з яких причин, що недопрацьовано, над чим можна продовжувати, що потрібно знімати з порядку денного, тому що воно не підходить з якихось умов і так далі, і тому подібно. Причому, я хотів би сказати, от далі я буду говорити про цікаві утворення при управлінні освіти в нашому місті, весь цей аналіз, да, і прийняття рішень щодо подальшої діяльності, планування роботи, у нас приймають активну участь в цьому процесі батьки і діти. Що я маю на увазі? Створена координаційна громадська рада освіти міста. Це представники батьківської громадськості від всіх закладів. Цей орган
працює при управлінні освіти, це не при закладі. Тобто там є голова Координаційної громадської ради освіти міста, вони відповідно до свого положення, ну от, наприклад, є положення про Координаційну громадську раду освіти міста. Значить, відповідно до свого положення, вони засідають, по-перше, не менше 4 раз на навчальний рік, вони запрошують до себе на свої засідання відповідних відповідальних осіб з тих питань, які їх цікавлять. Ну, наприклад, на минулому засіданні Координаційної громадської ради вони запросили мене, вони запросили мого заступника, який відповідає за питання закінчення навчального року зовнішнє незалежне оцінювання, і вони запросили мого другого заступника, який відповідає за організацію харчування. Тобто вони були зацікавлені. Ті питання, які цікавлять батьків, вони вирішують. Комплексі, так, послухати. Я доповідав про бюджет міста Южноукраїнська і його зміни на 2017 рік, мій заступник про закінчення і другий заступник про організацію харчування в наших закладах. Крім того, взагалі це такі дієві органи, які вміє може впливати на щось? Вони мають право дорадчого голосу, але тут є один цікавий момент. Коли я йду, наприклад, у виконавчий комітет, до керівництва міста, вони мене бачать кожний день. І коли я йду просить щось, дайте, будь ласка, да, ну, вони на мене дивляться, як на державного службовця, на, ну, у нас правильно називається посадова особа місцевого самоврядування. От. Але я той клерк, який щоденно приходить щось просити і так далі. Тобто моє обличчя, вибачте, примількалось там. Тобто вони на вас вже не реагують, коли йдуть, як на маячок. Коли йдуть батьки, з батьками уже геть по-іншому спілкуються. І ті ж самі депутати, члени виконавчого комітету і так далі, і так далі. По-перше, вони дійсно дуже детально вислухають. По-друге, вони у разі необхідності зобов'язані надати відповідь. А якщо вони надали відповідь, то вони зобов'язані вирішити те, що надали у відповіді. І так далі. Тобто це орган, який допомагає вирішувати дуже багато питань. Це мої помічники. Угу. От скажімо так. Крім того, є у нас ще учнівський муніципалітет. Положення про учнівський муніципалітет – це утворення дітей, старшокласників, який теж працює при управлінні освіти, керує їхньою роботою методист консалтингового методичного освітнього центру. Я є частим гостем у цього учнівського муніципалітету. А коли з'явився такий муніципалітет у вас? З 2005, по-моєму, року, я вам зараз скажу, тут 12.12.2005 року був затверджений наказом номер 598. А що тобто змінилося з 12 утворенням? За цей час? За цей час. Я вам хочу сказати, по-перше, діти стали більш мобільними, більш активними, більш розкованими. Вони сьогодні, ті всі загальноміські наші потужні конкурси, як, про які я говорив вище, це у більшості своїй, це ідея їхня. Тобто вони... Діти говорять, що приходять, от я приходжу до них в гості, вони говорять: Юрій Михайлович, ми запровадили от в нашому закладі такий-то захід. Ну, не йде він сьогодні з якихось причин. Ну, чого ми будемо мучити один одного і працювати над цим заходом? Ми його тут же знімаємо з порядку денного, ми запроваджуємо щось нове, щось цікаве. Те, що йде, оце є мій зворотній зв'язок. Тобто діти мені напряму говорять, що оце гарно і це працює, а це оцього не потрібно і, можливо, його й не потрібно робити. Тобто це, якщо самі діти придумали, то вони будуть в ньому приймати участь безпосередньо. А якщо ви дорослі нав'язано, вже потім підв'язуєте туди звичайно, те, що потрібно. Наша справа, підтримати і допомогти дітям це реалізувати. Тому оце якраз є той напрямок, над яким ми працюємо. Угу. До речі, при Координаційній громадській раді батьківській створена, це внутрішній орган, ревізійна комісія. Положення про ревізійну комісію. Значить, що робить цей орган? Особливо з позаминулого року ця структура стала відносно активна. Тобто вони збираються без попередження. Тобто я знаю, що, наприклад, там протягом березня-квітня вони будуть відвідувати наші заклади освіти усі, без попередження. Але в який день, в який час, я не знаю. І працівники закладів, вони перевіряють, як правило, чи то перевіряють, чи то знайомляться з деякими питаннями. От за останній час було, скажімо так, дві такі діяльності їхні організовані. Перше, це вони дуже детально ознайомились з процесом організації харчування. Ми іноді бачимо, да, в інтернеті, що цьому питанню приділяється дуже велика увага. І, як правило, батьки, які до кінця на 100% не знають, як організований цей процес, легше всього в інтернеті сказати, та чим там можуть кормити, як правило у нас пишуть. Да? От, тому, коли пройшли самі батьки, подивились реально,
Ніщо, ми відкриті для всіх. Вони заходять куди угодно, вони дивляться що угодно, всю починаючи від документації до готових страв і так далі, знайомляться до умов зберігання і так далі. Але коли самі побачили, батьки побачили, яка картопля, який буряк завезений сьогодні, і потрогали це своїми руками, і самі батьки розказали іншим батькам, шановний, та ти говорив, що там погано, та це ж не так. Не вчителя, а було директор школи. Оце роблять самі батьки. Це роблять що самі це батьки. Добре, і їм так не вірять. Оце якраз ревізій на комісія от виконує оцю функцію. Крім того, вони знайомились з таким питанням, яке теж сьогодні є неоднозначним, це надання благодійної допомоги. Теж багато дуже сьогодні говорять. Ми намагаємося, щоб наші заклади, ця діяльність була максимально прозорою, відкритою в межах чинного існуючого законодавства. Те, що сьогодні ми маємо право отримувати благодійну допомогу, ми маємо право це робити. Є для цього чинне законодавство України. Головне – зробити все правильно в межах цього чинного законодавства. Тому якраз над цим, з цим питанням знайомляться теж наші батьки і доводять до відома інших батьків. Ну і при Центрі розвитку дитини «Гармонія», це те, що ми вже рекомендуємо давно всім нашим закладам, у них взагалі створений благодійний фонд «Родина». Тобто не батьки збирають готівкою, а це вже є, це вже цивілізований шлях, як ото говорять. Тому ми їх сьогодні ставимо в приклад для інших наших закладів освіти. Ну і ще одне цікаве наше утворення в нашому місці – це благодійний фонд «21 століття». Він теж був створений у 2005 році, положення про нього. Значить, ну, взагалі, завдання цього фонду максимально, наскільки це можливо, пошук додаткового фінансового ресурсу, інших джерел фінансування і допомога закладам освіти. Один із дуже потужних, цікавих заходів, які проводить саме цей фонд, до речі, президентом цього фонду є я, тому мені дуже легко ув'язувати діяльність фонду разом з галузю освіта. Значить, ми запровадили щорічну благодійну акцію «Дзвони наших сердець». Ідея цієї акції заключається в тому, що навколо Палацу культури міського викладена велика площа із сучасної плитки. От. І ідея колись виникла така, що а що, якщо на кожну плитку покласти по монетці, покладе дитина чи хтось, то це можна зібрати дуже велику суму. І от ми уже 6 років поспіль проводимо ці акції, виходять всі, без виключення, діти, які у нас в наших школах, садочках, позашкільних закладах. Нема такої дитини з галузі освіти міста Южноукраїнська, яка б не прийняла участь в цій акції. Усі бажаючі батьки, усі бажаючі мешканці міста, тому що ця акція проходить цілий тиждень, день і ніч, вона відкрита на площі, лежать оці монети, вони, звичайно, охорона працює, охороняються, от, і ми після того, як спливає тиждень, ми рахуємо ці кошти, у нас від 44 тисяч до 55 тисяч ми передаємо в рік одній дитині, яка хвора на церебральний параліч. Угу. От, тому захід дуже потужний і цікавий. І хотілося б більше почути про інвестиційну діяльність, яку ви вже згадували. Так. Значить, ми, що це за діяльність? Я хочу сказати, що раніше спроби були приймати участь в інвестиційній діяльності, але активно ми в цьому плані почали працювати з 2010 року. Значить, я в якості просто, знову ж таки, прикладу взяв один із проєктів, у нас їх дуже багато, який приймав участь у всеукраїнському конкурсі проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування. Це проєкт, який, до речі, став переможцем. Це освітлення території закладів освіти за допомогою LED-ламп і сонячних модулів. От. І цей проєкт у нас, я вже сказав, став переможцем, і він в нашому місті був реалізований. Тобто тут частину коштів дає держава на співфінансування, частину коштів дає міський бюджет. Тому, в принципі, можна показати, що вже у наших закладах цей проєкт реалізований, і дві території наших садочків освітлюються за допомогою цієї системи. А оце вже проекти, до яких підійшли діти. Тобто, якщо це дорослі, то сьогодні
Оце діти. У нас в нашому місті запроваджений знову таки конкурс проєктів і програм для дітей. «Влада – це я» називається. Він був ініційований колишнім міським головою у 2010 році Стуліним Андрієм Миколаївичем. Угу. А у цьому минулому році він підтриманий, і у нас створений ще одна структура – Центр інноваційного розвитку «Шкільний». Ця ідея вже була нинішнього міського голови Параконного Віктора Кирилича. Так оцей конкурс став уже складовою частиною. І діти готують проєкти, які можна реалізувати в нашому місті безпосередньо. І останнє, хотів би зупинитися от на видавничій діяльності. Тобто це і патріотичне виховання. Ми рахуємо, що патріотизм він повинен починатись з нашого міста, з наших низів. Тому оце результат нашої видавничої діяльності. Оце все, що я зараз попрезентую, це робота наших дітей і вчителів. В першу чергу дітей роблять діти, а коригують вчителі. Ага. Книга про освіту «Там, де багато тепла». Майбутнє – це всі пам'ятні міста нашого міста, для того, щоб могли діти на класних годинах вивчати. Перлини нашого міста. У нас є почесні громадяни нашого міста. Я думаю, що діти повинні знати наших героїв, які будували наше місто, атомну електростанцію. І остання наша робота, наших дітей – це Южноукраїнські хоробрі серця, це про наших воїнів АТО, які приймали і приймають участь сьогодні в зоні антитерористичної операції. Сюди війшли 34 перших бійця, інформація про них, і зараз ми вже почали працювати над другою такою книгою. Скажіть, будь ласка, коротко наостанок, що потрібно для того, щоб налагодити отак роботу? Тому що хтось може нас слухати і сказати, що це в них все налагоджено, тому що, а у нас так не отримується. Бажання всіх. Потрібно бажання всіх, усіх ланок, усіх структур. Я, користуючись нагодою, хотів би подякувати сьогодні своїм колегам. Я гордий, що мені довелось працювати і, можливо, ще, ну, скільки, як говорять, буду працювати своїм колегам за їхню відданість цій справі. Я хотів би подякувати усім міським головам і нинішньому міському голові. Я хотів би подякувати усім попереднім скликанням депутатів і нинішньому скликанню депутатського корпусу, виконавчому комітету. Тому що все оце, я думаю, що, в принципі, можливо, мені вдалося показати, що дійсно усі структури, усі ланки нашого міста працюють на один єдиний результат – це якість освіти. Дякую вам, що сьогодні були з нами. Ще раз представлю нашого гостя – це Юрій Михайлович Сінчук, начальник управління освіти Южноукраїнської міської ради. Запрошуйте до себе, ми подивимося детальніше, чим ви будемо там займаєтеся. Будемо раді вас бачити. Дякую. До побачення і ще раз приїжджайте до нас. До побачення, шановні глядачі. Дякую, що були з нами.